Вітаю всіх глядачів телеканалу АТР. Сьогодні у студії я, Ідер Мождабаєв, і моя гостя, відома журналістка, оглядачка, громадська діячка Лариса Волошина. Разом із нею обговоримо те, що зараз відбувається у Криму і навколо Криму, також майбутнє Криму. Крім того, обговоримо ті виклики, які стають зараз перед українським громадським суспільством на тлі війни, для того, щоб наше суспільство не послаблювало свою здатність до спротиву, єдність тощо. Тема телеканалу АТР – це Крим. Крим і ще раз 5 разів Крим. І зараз, несподівано для багатьох, Крим повернувся на перші шпальти і світових медіа, про українські я вже не кажу, і повернувся до свідомості. І зараз уже не чутно таких голосів, що там ніколи Крим не повернеться, що нам багато розповідали. Якось усе швидко змінюється. Я далекий від такого порожнього оптимізму, але реальність, вона є реальністю, і я хочу почути твою оцінку того, чому це відбувається, чому саме зараз, і які це наслідки вже має, і які далекі наслідки від цього можуть бути. От тут я погоджуюся, що оця тема про те, що Україна може повернути Крим, вона виникла, і виявилося раптом, що коли ми з тобою, Айдере, в наших ефірах казали, що Україна поверне Крим, ми були маргіналами. Нам кивали, хитали головою, казали, да, звісно, але ніхто в це не вірив, тільки ми. І от виявляється, що ми були праві, а всі ті, хто скептично стався і казав, що Крим же ж ніколи не повернеться, вони виявилися абсолютно людьми відірваними від реальності. Чому так стається? Тому що Крим, насправді всі, хто хотів його взяти, ідучи з материка, завжди його брали. В цьому суть. Тобто от ми пам'ятаємо, як армія Дінікіна тікала звідти, якраз от такі вже обставини. Ми пам'ятаємо, як радянські війська були витиснені наступаючими німецькими військами. Тобто до цього Перша світова війна, знову ж таки війна, Кримська війна, коли коаліція навколо турецької порти дала по зубам Російській імперії, так само оборона Севастополя, вот все. Але довелося тікати, довелося російській армії тікати від британських і французьких військ. Тому в даному випадку це закономірно, що коли Україна почала воювати по-справжньому, звільнення Криму виникло в просторі. Насправді воно набагато легше, як з точки зору військової справи, ніж, наприклад, звільнення Донецька і Луганська, величезних міст, укріпрайонів, в яких є пряме сполучення з Росією через кордон. Тобто там набагато складніше, там більше боїв. А Крим, він відірваний. Весь цей Керченський міст, він ніяк не створює логістичної артерії. Все це ми бачимо. Очевидно, що не буде ніяких десантів в Криму, це не так. Більше того, я вважаю, що те, що зараз відбувається з Кримом, це такий наслідок, а не причина. Причина в тому, що йдуть певні бої по звільненню Запорізької області, треба відкинути окупантів подалі від Миколаєва. І от ми бачимо, вони пішли з Кімбурської коси, там же є український прапор, там кажуть, що нема українських військових, але ж прапор є і ніхто його не знімає. Тобто росіянців там нема. Це безпека Очакова, Миколаївської області, от цього шматка. Іде питання про Херсонщину, окуповану частину, дійсно про вихід на перешейок. Це можливо зробити. І тому, якщо заблокувати Крим, якщо припинити його значення, якщо нівелювати його значення як військового хабу. Тому зараз оця блокада Криму, винесення в Криму РЛС, от тільки сьогодні читаєш, там просто величезний список РЛС, ТЕС і все проче. Це все знищення Криму як оцього хабу військового. У окупантів буде вибір, вони мають встати і вийти, вивести звідти війська, припинити його експлуатувати в такому вигляді.
запросити України гуманітарні коридори у міжнародних організацій щодо постачання в Крим палива для потреб. Ну, ми знаємо, як виглядають гуманітарні коридори. Це міжнародні місії, перевіряють грузи, можливо, якесь ООН завозить. Так теж буває. Але окупантам там нема що робити. Не щоб людям було що їсти, щоб у людей була вода. Тобто це їх задача зараз цим займатися. Але військових вони, звісно, мають звідти прибрати. І для мене це наслідок. Просто вибивання зараз всіх цих об'єктів в Криму. Це тому, що йде наступ на Запорізькому напрямку, наступальні дії на Запорізькому напрямку і на Херсонському напрямку. А Крим просто відрізається. Але згодом, звісно, він все одно повернеться, тому що не зупинятися ж на порозі. Тому в даному випадку, ми були праві. Майбутнє Крима – це його повернення до лав української держави, з'єднання з українським материком. Ну, ми залишимо там військову частину військовим. Подивимося, як воно буде. Але от те, що ти просто зараз бачиш серед населення Криму, серед пропагандистів, які, можливо, там місцеві частково завезені. Який у них настрій, і що можна сказати, спираючись на те, що ми чуємо з того боку публічно, бо вони вже тобто мовчки там ніхто за бензином не стоїть у чергах. Вони здивовані, вони не чекали, як вони казали, камней з неба. Чомусь самі ж казали, хоч камні з неба. Ну які проблеми, якби, да? От що ти скажеш як людина із, я знаю, психологічним досвідом освіту і як аналітик, що відбувається там всередині цього окупованого такого котла суміші з окупантів, колаборантів і з великої частини нормальних проукраїнських людей? Там дійсно є велика частина проукраїнських людей, тих, хто усвідомлював себе в окупації. І очевидно, що, до речі, ми бачили такий підйом віри в Україну, в ЗСУ на початку війни, коли виявилося, що коли Україна звільнила Херсон. Тобто в Криму це відобразилося на настрій, це відчуття. Ми пам'ятаємо, що там і молодь співала українських пісень, і на весіллі були українські пісні, що окупанти намагалися цим якось запобігти. Оце відчуття ЗСУ України як певної сили, воно було присутнє серед тих, хто знав, що він в окупації, відчував себе в окупації. Звісно, був переляк з боку тих, хто колаборує, хто вважав, що ніколи не буде повернення. Агресія з боку окупантів, яких завезених, бо вони ж приїхали на Морька, їм же ж в Криму, це ж така перлина, це ж не порівняти з їх теренами. І для них агресія. Вони пропагували, що Росія – це велика страна і все проче, і зараз це продовжують пропагувати, вони гніваються. От ми бачимо, що заклики до Путіна ледь не застосувати «розбудіть русского медведя». Що це мається на увазі? Тобто, якого медведя? От ми бачимо. Але є ще один цікавий момент. В Криму є величезна кількість людей, тих обивателів, які, можливо, навіть на той окупентум бігали. А чому ні? Вони вважали, що Росія сильна страна, будемо жити як в московських серіалах, як на Рубльовці. Але всі ці 12 років почалася ж суттєва дискримінація цих людей. Ми знаємо, що росіяни поназавозили своїх. Керівництво, тобто були порізані пляжі, землі не українцям, не місцевим мешканцям. Ми бачили там то рухи екологів, які виступали проти того, що забудовуються заповідники, то і закриваються пляжі, то якісь навіть казачьово, це кримське, виходило з протестами. Тобто виявилося, що місцеві – це люди другого гатунку. І от вони почали це так відчувати. Ось їх називали окупантів панаєки. Тобто, з одного боку, люди підтримували, що хай у нас буде Росія, буде як в московському серіалі, а потім, коли ми стикнулися з цією Росією, вони почали, як в 2014 році, ці казачьоки кричати: «Ми тут русські, а ви росіяни». Тобто, ОМОНу, мовляв, ми інші, ми тут настоящі русські, а ви взагалі якісь росіяни.
І от зараз ці люди, вони відчувають сатисфакцію. От як це не дивно, вони теж чекають як розплати за багаторічне приниження, бо їх відсунули. Ми знаємо військових, яких вони ж планували, що вони до генералісімус в російській армії, а їх позапхали бозна куди. Купа народу змушена була звільнятися, спочатку зрадивши українській присязі, а потім вони звільнялися з лав російської армії, бо їх переводили там за полярний круг. Ми бачили, як поназавозили медиків, вчителів, от купу народу. Всі ці програми, безвідсоткові кредити для понаїхавших, але не для кримських мешканців. Бонусні місця в кримських вишах для дітей з Хабаровська, але не для кримських дітей. От всі ці речі відбувалися. І зараз до лав тих, хто розуміє, що Україна повертає Крим, що Україна здатна на це, і для них це сатисфакція. Як ми були праві, коли не змірялися з окупацією, доєднуються обивателі, які просто хочуть, щоб поднаєхам так і треба було, бо в них вже особисті рахунки до своїх сусідів, керівників, до прочих людей, які тут прийшли і за людей не вважали. Це цікавий феномен, якщо чесно. Лариса, на реакцію так званих ватників, російських пропагандистів ми знаємо, але є така ще реакція так званих хороших росіян, які вже зараз переймаються долею росіян, що з ними робити, що з ними Україна зробить, коли Україна вже не якщо, а коли Україна поверне Крим, що вона зробить з цими нещасними людьми, які там опинилися. Якось опинилися. Якось, да. Ну там ще йдеться, знаєш, про яких? Що, а ось є люди, росіяни, російські громадяни, які там жили до окупації. Я так людям деяким сказав, ну хто там жив до окупації, він або мав український паспорт, навіть якщо був російськомовним, там росіянином етнічним, або мав дозвіл на життя, на проживання в Україні. Нерухомість купив і так, жив. Да. Ну тобто він був резидентом України, тобто людей, які там раптом опиняться потім там з російськими паспортами, нещасні, кинуті, їх треба якось там захищати, треба їхні інтереси враховувати. Я буду тобі дуже вдячний, якщо ти публічно поясниш, що за законом українським, за діючим, а його ніхто не змінював, відбуватиметься саме з людьми з російськими паспортами, з різними, з такими, під час і після деокупації Криму. Я, по-перше, розумію, що досі продовжує діяти стаття про незаконний перетин кордону. Ті, хто туди заїхав, щось купив, вони ж незаконно туди потрапили. Не через український кордон, умовно кажучи. Тобто тут вже. По-друге, ми говоримо про те, що Україна не визнає документів про купівлю-продаж майна, і ми про це говорили багато в наших ефірах, в тому числі на АТР. Що не купуйте нерухомість, не приїжджайте, це все незаконно. Тобто, в принципі, всі, хто купив, купив. Але це незаконні документи. Вони можуть потім доводити це в судах, але навряд. Таке було між Сербією і Хорватією, коли на окупованих хорватських територіях серби щось там вламувалося, купували, але в результаті потім всі ці угоди були відмінені. І довелося доводити в судах, міжнародних судах, що ти дійсно давав гроші. Чому? Тому що навіть якщо українець тобі щось, людина з українським паспортом або з українським правом власності, тобі щось продав, це не означає, що він продав тобі це добровільно. Він продав тобі це, тому що, умовно, там, наприклад, в мене був будинок. Я його, правда, не продала, але якби я його продала, то це означає, що я вимушена його продати. Я собі жила в Криму, я вимушена виїхати, продати майно, тому що прийшла окупація. Тобто я під примусом це роблю. І, в принципі, всі угоди, які заключені в Криму, заключені під примусом. І це те, що очікує росіян. А скільки там понабудовано? А скільки там ділянок і всього було конфісковано? Ми пам'ятаємо ці історії в Балаклаві, Сонячній Долині, коли російське Міністерство оборони конфісковувало дачні ділянки, 2-3 тисячі дачних ділянок, будувала там житлові квартали, заселяла десь завезеними росіянцями, десь українськими громадянами, але тим не менш це все незаконно.
І там от все це, наскільки я розумію, багато говорилося з цього приводу, що буде. Є навіть програма, її робив Кримськотатарський ресурсний центр, проводив навіть, вони робили програму, як це з точки зору міжнародного права, це можна почитати в них на сайті. Хто є колаборанти, які ознаки, хто колаборантом не є, хоча працював в державних органах, умовно кажучи, в яких органах, що з майном, що законне, що незаконне, що буде відбиратися в принципі, згідно міжнародного права і законів України. А що можна буде довести в суді, якщо ти доведеш, що ти нікому не нашкодив, нікого не примусив, якщо гроші були сплачені в повній мірі, і людина, якої ти це купив або придбав, або ще щось. Тобто там цікаво, от зараз саме час поставити VPN і шастати в українських сайтах і читати, вивчати матчасть. Все те, що всі ці роки в одне ухо влітало, в інше вилітало, тепер стає життєво необхідною інформацією. Але насправді дійсно будуть великі перетрубації. Наскільки я розумію, після звільнення Криму на 5 років буде мораторій, який забороняє будь-які зділки по нерухомості, і вони будуть перевірятися на законність. От в чому суть. Всі видані росіянцями документи будуть перевірятися на законність. Тобто це міжнародна практика. Так, от раніше дійсно багато хто там посміхався, іронізував. А зараз дійсно я певен, що багато мешканців Криму, зокрема людей з такою напівватною ідеологією або ідеологією, яка різниця, вони зараз дійсно читають законодавчі акти, дивляться реєстр, що вони там купили, продали. Ну, це такі побутові речі, але вони теж і люди чомусь були впевнені, що це все навічно. І оцей міф був зруйнований буквально, от зараз ми це фіксуємо, протягом кількох тижнів буквально, так? Тобто оці ці розмови про мирне повернення, про дипломатичний шлях, який ми наслухалися, да? Це все абсолютно виявилося маячнею. І взагалі питання цієї війни – це питання Збройних сил. Ну просто хоча б через те, що наш ворог не хоче жодного миру, перемир'я, і він обрав війну. Це він обрав війну із початку, і зараз він її обирає щодня і обиратиме до того моменту, допоки він не буде в змозі її вести. Наджія Бекірова, відома кримська викладачка, виховательниця дітей і підлітків Кремли, є донькою нашого відомого політв'язня, борця за повернення Криму в Україну Едема Бекірова, Едемага, яку ми всі дуже шануємо і пам'ятаємо. Заповів їй ніколи не опускати рук і все життя докладатися максимально до того, щоб кримська ідентичність нікуди не зникла, щоб були ті люди, які продовжать її справу і справу її тата. І все життя Наджія каже, що дотримувався головного, що заповів її тато: ніколи не втрачай віри. Для Наджії Бекірової Крим, освіта і кримсько-татарська ідентичність – це не просто слова. Це її життя, її родина, серцем якої був батько Едем Бекіров, кримсько-татарський активіст, колишній політв'язень і людина, чий авторитет для неї беззаперечний. Його слова вона несе крізь життя. Саме від нього Наджія навчилась не здаватися та говорити про Крим чесно, працювати з учителями і дітьми так, щоб вони пам'ятали, хто вони і звідки, триматись свого, навіть коли важко. У своїй роботі, в освіті й громадському житті вона щоразу повертається до послання батька – не втрачати віри. Тому для неї вкрай важливо, щоб у школах говорили про Крим, щоб українські діти за кордоном не втрачали зв'язок із домом, щоб вчителі працювали душею, бо це про пам'ять, про коріння та про майбутнє. Підвищення кваліфікації для педагогів – це є такий свій саморозвиток. Кожен педагог навчається протягом свого життя, і це нормально, бо ми цьому вчимо дітей навчатися. Є дуже багато інноваційних моментів в освіті кожен рік. І для того, щоб вчителі мали можливість донести це до дітей,
реалізувати це в школі, проходить процедура підвищення кваліфікації. Це вона є обов'язковою. Кожен рік вчитель повинен пройти процедуру підвищення кваліфікації як мінімум 30 годин. А нова процедура, яка є зараз можливість для вчителів, бо, на жаль, багато вчителів виїхали з початком повномасштабного вторгнення. Це процедура присвоєння кваліфікації вчителів. Це для тих, хто не має педагогічної освіти, але приходить за покликанням душі, приходить працювати в школу, і вони такі практики, і ми маємо класний результат в спілкуванні з дітьми. Освітні зміни, про які говорить Наджія, це не про формальність. Йдеться про здатність вчителя встигати за світом, який змінюється, і бути поруч із дітьми в реальності війни та великих суспільних зрушень. Для неї вчитель – це людина, здатна пояснити не лише нові методики, а й складну сучасність та непросту історію Криму. А в них в передачі знань по свого предмету, в них виходить це дуже круто, бо, мабуть, це навіть іноді краще, ніж педагогічні вузи надають теорію, а це приходять люди з практикою. Якщо вони відпрацювали 1 рік в школі, вони мають право пройти процедуру присвоєння кваліфікації, яка буде дорівнюватися до диплому вищого навчального закладу, і отримати таку кваліфікацію, як вчитель-магістр або вчитель-бакалавр, за тою спеціальністю, якою вони викладають. Поруч із темою освіти природно постає і питання Криму. Наджія важливо, щоб діти по всій Україні чули не тільки про окупацію як факт, а й про сам Крим, живий, наповнений історіями та голосами кримських татар. Від того, наскільки ця тема присутня в школі, залежить, чи бачитимуть діти Крим як частину України та чи знатимуть про кримських татар як корінний народ. Якщо ми візьмемо типові шкільні програми, які є затверджені МОН, на жаль, недостатньо розкрита інформація про окупацію Криму, про Крим взагалі, про ідентичність і про кримських татар. Дуже мало. Якщо ми кажемо, це залежить від вчителя. Є багато вчителів, які з душою несуть ці знання і передають дітям і розповідають. Приватні школи, вони більш відкриті в цьому питанні, бо вони роблять свої програми, і вони більше включають в свої програми знання для дітей про Крим, про кримських татар, про як націю, як корінний народ України. Це прям, я можу сказати, що я в 2 школах, де я працюю, в обох школах немає жодного кримського татарина, жодної дитини, яка би приїхала з Криму як переселенка взагалі українська. Да? Але в обох школах ми проводили заходи до кримсько-татарської мови, до Дня окупації, до Дня спротиву Крима, до 18 травня. Ми розповідаємо про Крим, що Крим – це не тільки чебуреки, а що Крим – це зовсім інше. Це кримські татари, про національність, про віру, про все, про боротьбу. Перш за все ми розповідаємо, що кримські татари – це не просто ті, які залишились в окупації, це такі ж самі українці, які борються за вільний Крим, за вільну Україну. Важливий напрямок діяльності Наджіє – це підтримка українських дітей, які вимушено опинились за кордоном, зокрема в Туреччині, де теж відчувається тінь батьківського досвіду політв'язня та кримсько-татарської історії вимушених переїздів. Ми відвідали школи, українські школи наших українських дітей, які навчаються в Туреччині. Передали їм українську літературу, журнали, казки, для того, щоб вони могли трошки бути з нами на одній хвилі. Це зробиться для того, щоб ми могли не загубити своїх дітей, допомогти їм освоїти цей український компонент, який вони зазвичай губиться трошки в інших країнах. Ми почали з Туреччини, бо нам трошки було ближче і легше завдяки допомоги консульства. Але ми далі намагаємося працювати з іншими українськими школами для того, щоб наші дітки змогли вивчити український компонент і не загубити своєї ідентичності. Для кримських татар, розкиданих по різних країнах, така логіка дуже знайома. Де б ти не жив, важливо зберегти мову, пам'ять і зв'язок із домом. Адже радянські міфи про розбрат між українцями та кримськими татарами не зникли повністю. Але щоразу, коли діти бачать справжній Крим на фото, в історіях, у розповідях про людей, ці міфи втрачають силу.
пропаганда була спрямована саме за радянські часи. Зараз вже її немає. Зараз більшість все ж таки розуміє, що кримські татари і українці – це єдиний народ України. І освіта, вона відкриває нові сторінки для тих, хто не знає. Бо якщо ми кажемо про дітей шкільного віку, то це діти, які навіть не знають, що таке Крим. Бо вони або народилися вже, коли Крим був окупований, або вони були дуже маленькі, Крим був окупований, вони жодного разу не були там вживу і не бачили ті красоти Криму, які ми можемо розказати і передати. Але в школі ми намагаємося розповідати, показувати. Ми робили з дітьми стіну з фотографій Криму, розповідали про міста, про визначні місця Криму, історичні які моменти, діячі, які... я вважаю, що зараз нарешті ми можемо сказати, що кримські татари є своїми в Україні, і між українцями і кримськими татарами немає такого питання, як якісь інші, бо ми всі громадяни однієї країни. У всіх темах освіти, Криму, дітей в Україні і за кордоном невидимою ниткою присутній батько Наджіє Едем Бекіров. Його досвід і слова непомітно з'являються в тому, як вона говорить про політв'язнів, про відповідальність родин, про ціну свободи. Тому вечір вдячності, названий його ім'ям, став не лише подією, а символом того, що розпочата ним боротьба триває і нині. Вечір вдячності був організований громадською організацією об'єднання родичів політв'язня. Ми дуже вдячні їм за цю можливість, за цю пам'ять. Це дуже важливо, мабуть, для кожної родини політв'язнів, і які вже звільнилися, і які, на жаль, ще не звільнилися, але ми сподіваємося, що скоро звільняться. Батько для нас, він був, є і залишиться таким авторитетом взагалі в родині. Ми пишаємося, що ми його доньки, нас дві, ми пишаємося цим насправді. Його слова, які постійно звучать «краще Криму, тільки Крим», вони не виходять з голови постійно. А настанова боротися, не здаватися, бо життя йде і треба йти за життям. Фраза «краще Криму, тільки Крим» разом із настановою боротися та не здаватися стала для Наджіє особистим принципом життя. Її щоденна робота в освіті, розмови про Крим і підтримка дітей в Україні та за її межами набувають сенсу продовження батькової справи і віри в український вільний Крим. Також сьогодні з нами Андрій Клименко, один із засновників Інституту чорноморських досліджень. Людина, яка знає про те, що відбувається в Криму і навколо Криму, можливо, краще за всіх. Причому не на рівні якоїсь там метафізики, а на рівні того, що він бачить, що він порівнює з минулими роками, що власне відбувається за фактом під час окупації, і що стосується санкцій, що стосується стану Криму, особливо останніми тижнями, коли ситуація в Криму нам усім відома, але детальніше про неї я сам дуже хочу дізнатися саме в Андрія Клименка. Привіт, Андрію. Вітаю. У нас сьогодні така розмова, вона не така не новинна, не те, що ми будемо зараз розмовляти там вчора, сьогодні, зараз, там завтра. Вона трохи стратегічна, і вона в такому розрізі, вона, я думаю, цікавіша, бо про новини всі зараз кажуть, але про їхні наслідки і про те, що зміст цих новин змінює в тенденціях, от це набагато цікавіша тема. І от щодо Криму. Я не буду повторяти, що відбувається. Відбувається, і зараз уже ми знаємо, що ми живемо в період 40-денної операції, яку оголосив президент Зеленський щодо примусу Росії до перемовин, у що я особливо не вірю, як і Андрій, я читав, це окреме питання, але маємо те, що маємо, і фізично ми цей процес спостерігаємо і дуже йому радіємо. От, власне, от, що стосується санкцій, що стосується стану Криму, що стосується, власне, от, примусу Росії до перемовин, у що я особливо не вірю, як і Андрій, я читав, це окреме питання, але маємо те, що маємо, і фізично ми цей процес спостерігаємо і дуже
Андрій, просто постійно на моніторі бачиш те, що відбувається в Криму і навколо Криму, із санкціями тощо. Які суттєві, не тільки те, що ми бачимо на екранах зміни, а суттєві зміни ти б визначив як головні зараз, і а вже ж прогноз на хоча б найближче майбутнє. Ну, давайте так. Наша команда вся належить до тих експертів, які вважають, що прогнози і оцінки треба робити дуже зважено, і фундаментом їх мають бути не емоції. Емоції в нас всіх зараз позитивні, ми всі чекаємо, коли ж там завершиться окупація Криму і так далі. Але ми, як професіонали, маємо базуватися не на емоціях, а на фактах. Перший факт, я скажу так, що і це базовий факт, який треба розуміти. Економіка Російської Федерації не знаходиться в катастрофічному стані, на жаль. Так, внаслідок дій Сил оборони України і різних їхніх складових системних дій, переважно цього року, по нафтовим об'єктам, всім портам, заводам, сховищам і так далі, ми бачимо бензинову кризу, що розгортається. Ми бачимо її і в Криму, і, значить, на окупованих територіях, і в багатьох регіонах Росії, чи не в більшості вже. Поки що важко сказати, скільки там дійсно впливу зменшення потужності переробки по незалежних джерел з Росії з цього приводу не існує. Світові агенції, Reuters, Bloomberg і всі інші, які ще працюють в державі-агресорі, вони користуються інформацією російських джерел. Російські джерела з урахуванням того, що Росія – це спецслужба, яка прикинулась державою, вони завжди грають інформацію так, як їм потрібно. Тому ми поки не розуміємо, скільки там внеску ажіотажа, а скільки дійсно зменшення нафтопереробки. Ну, я думаю, що скоро це ми зрозуміємо. Тому, ще раз, російська економіка не є в катастрофічному стані. Це означає, що в них будуть гроші продовжувати війну. Друга тема, така серйозна, базова, полягає в тому, що здається, що період, коли Путіну везло, він закінчився. Ми не можемо сказати зараз, він закінчився зовсім або тимчасово, але ми бачимо, що в зв'язку там з подіями в Перській затоці нафта пішла вниз. Ми розуміємо, що при цьому Путін максимізує, і в цьому місяці будуть рекорди по сирій нафті, по експорту із Чорного моря, із Балтійського моря, із усіх, з Арктики, із Далекого Сходу. Тобто це, власне, це ті гроші, які будуть на війну. Третє. Треба розуміти, що стосовно ситуації навколо Криму, таке, і окупованих територій Південної України, нам би дуже хотілося всім, щоб російські окупанти в цій ситуації, коли Україна системно працює по їхній логістиці, і, як заявив президент України, ще буде працювати 40 днів як мінімум, посилено.
вже б давно інші б давно вже пішли. Тобто, так же, як вони пішли з Херсона, так же, як вони пішли в 22-му році з Київської області, з Харківської області і так далі. Але нам здається, що треба розуміти, для Путіна Крим – це сакральне місце. Це його фундамент його авторитету, це так званий путінський консенсус всього російського суспільства 2014 року, коли суспільство підтримало цю анексію. І це символ його як лідера, як військового лідера, як царя, як імператора нової Російської імперії. І тому Путін буде сражатись за Крим до кінця. І я не маю тут на увазі ядерну зброю. Він буде намагатися, ядерна зброя то лякалки. Лякалки це вони будуть поширюватись, хоча все менше людей і в Сполучених Штатах, і в Європі, в Британії, Франції, в Німеччині все менше людей. Забагато було лякалок ядерною зброєю. Все менше людей тепер вірять в реальність цих лякалок, особливо коли це у виконанні Медведєва, зазвичай це відбувається. Але мені здається, розуміючи і знаючи всю цю російську публіку не один рік, мені здається, вони з Кримом зараз зможуть розігрувати знайомі їм шаблони блокади Ленінграда. Блокада Ленінграда, ми всі пам'ятаємо, це теж дуже така неоднозначна річ, чому вона була, чому так сталося в історії. Але міф російський, отакий, що блокадний Ленінград, незважаючи на мільйони жертв, незважаючи на голод, незважаючи на всі труднощі з постачанням, пам'ятаємо, дорога житті, Ладожське озеро і так далі. Мені здається, що зараз буде розігруватись приблизно такий сценарій. При цьому треба розуміти, що населення Криму радикально змінилося. Тобто, за нашими оцінками, ще на кінець 2020 року там додався 1 100 000 тих, хто переїхав. Офіційна російська статистика того часу, вона давала 500 тисяч. Російська статистика то російська статистика. Це дослідження у нас на початку 2021 року опубліковано, бо його можна почитати. І нам здавалося, і здається, що там адекватні розрахунки. Тобто там є, крім 2 мільйонів старих кримчан і севастопольців, там є ще 1 мільйон тих, хто понаїхав. Вони вже там за рахунок супердешевої іпотеки купили будинки, квартири, там був великий обсяг будівництва і так далі. Там в них вже діти пішли до школи, так? І так далі. Тобто там досить багато народу. І чомусь мені здається, що путінська Росія зараз не зацікавлена в тому, щоб вони їхали з Криму. Вона зацікавлена в тому, щоб вони в Криму страждали. І російська пропаганда транслювала на весь світ, що внаслідок дій українських нацистів страждають мільйони мирного населення, так? І вони будуть звертатись до світових правозахисних організацій, будуть організовувати візити туди, значить,
і показувати на цьому фоні, який нацистський український єврейсько-нацистський режим, так як вони це показують. Так? Значить, ну це працює на їх аудиторію. Над цим сміється весь світ, але на їхню аудиторію це працює. І вони, звичайно, свої шаблони про російської пропаганди стосовно Великої Отечественної війни, вони будуть там максимально використовувати. З усім цинізмом, який природньо присущ російським спецслужбам. Тобто вони в цьому вчились, вони це вміють робити. Ну і звичайно, що як закінчиться чемпіонат світу з футболу, або десь його наприкінці, чому я кажу, тобто чемпіонат світу закінчується 19 липня. Чому я так кажу? Ну, Путін же дуже полюбляє використовувати світові спортивні події. Давайте згадаємо, окупація, напад на Грузію, 2008 Олімпіада, останні дні Олімпіади, 2014 рік, початок анексії Криму, це завершення ще однієї Олімпіади. Чому? Увага світу там, на цих величезних спортивних подіях, а тут ще в нас додається і літо, і літні відпустки, в тому числі депутатів, парламентів в тих країнах, які нас підтримують, і так далі. Значить, і все таке інше. Тобто, на мій погляд, треба в цей період чекати ескалацію. Де саме? Важко сказати. Я думаю, що це краще нас, звичайно, бачить керівництво України і спецслужби України. Не випадково ці демонстративні дії були здійснені стосовно Білорусі. Значить, можуть бути демонстративні дії і стосовно країн Балтії, і стосовно Польщі, і так далі. Тобто треба не розслаблятися, і треба оці місяці, літні місяці, треба детально аналізувати і дивитись, де і як Російська Федерація буде намагатися змінити, зламати оцю ситуацію, коли їх поразка виглядає, ну, вже виглядає 100%. Андрію, чи ти певен саме в цих словах 100%? Тобто світ це так бачить уже, тобто це не зараз, але тенденція в той бік невідворотня, на твій погляд. Ну, дивіться, що бачить світ. Світ бачить, що і Російська Федерація теж це бачить. І не треба думати, що там Путіну зараз намалювали такий образ, що він нічого не знає, йому там рисують бла-бла, рожеві. Знає. Знає. Він професійний спецслужбіст, він має знати. Тобто вони не можуть не розуміти і на Росії, і в світі, що отой прорив використання різних безпілотних систем, він посилюється завдяки тому, що запрацювали ті українські, значить, спільні підприємства, які створені з країнами, які нас підтримують. Тобто і українсько-американські, і голландські, бельгійські, і українсько-німецькі, і в Росії ж прекрасно розуміють, що якщо якісь дрони виробляє концерн Rheinmetall, так, і ці дрони вже на полі бою, то немає в Російській Федерації зараз ні технічних потужностей, ні інженерних наукових потужностей таких, щоб перебити
Рейнметал умовний, він буде масштабувати виробництво і покращувати якість завжди швидше, ніж це буде робити оборонно-промисловий комплекс Росії в умовах санкцій, в умовах там в умовах цієї управлінської вертикалі і так далі. Тому вони мають розуміти, що цей тут технологічного паритету добитись вкрай важко, вже вкрай важко. Тобто йде такий вал виробництва безпілотних систем, що його їм не перебити. Не перебити. І тому вони мають в цій, в принципі, майже безвихідній ситуації, вони мають шукати якісь протидії. Фактично, от ми бачимо зараз, ну дивіться, всі ж бачать, що кремлівські старці мовчать. Або коли вони говорять, вони там роблять вигляд, що все нормально. От. Це не тому, що вони дурні. Це тому, що вони ще не придумали, що і як робити у цій ситуації. І вони над цим наполегливо можу вас в цьому запевнити. Так я в цьому і не маю сумнівів. І саме тому от я на один з дописів, який мені запав у пам'ять, це допис про саме примус Путіна до миру, так? Це ж такий зараз такий медійний, це рефрен просто, да, і в нас, і в Європі, і в Америці. І ось просто зачитаю дуже короткий текст Андрія Клименка. Цитата: «Щось стало за великою частота вживання слів Путін перемовини у багатьох експертів-журналістів. Зазвичай багато з колег ніколи вживу не спілкувалися в реалі з експертами, урядовцями чи посадовцями РФ, да і з українськими очільниками теж. Колеги, я вам полегшу життя, як людина, яка має великий досвід особистого спілкування. Ялтинці багато з ким спілкувалися в Ліваді, і ми розуміємо психотип цих русських особій. Запам'ятайте, Путін ніколи не піде на жодні переговори з Україною. Для нього це означає кінець, політичну смерть. А коли на цьому наполягають очільники України, ЄС, окремих країн ЄС, це просто вишукана дипломатична техніка. Не треба дезорієнтовувати читачів-глядачів, розганяючи тему переговорів, вікна для переговорів та іншу. Далі. Росіяни розуміють слово переговори як синонім капітуляції іншої сторони під їхнім диктатом. Крапка, кінець цитати. Так виходячи з цього. Ось останнє моє питання. Значить, і про Білорусь ти згадав уже. Тобто відступати немає куди. Дійсно, абсолютно погоджуюся з тим, що він бачить, Путін, невідворотність розвитку виробництва дронів в Європі. Європа прокинулася нарешті, і що далі, то більше буде там рівень виробництва і всього такого. Тож фактично оці припущення, які зараз, і щодо Білорусі, там долучення Білорусі до нападу прямого і не знаю, сказати, повномасштабного, повного, значить, долучення до агресії проти України. І от те, що польські політики кажуть, і не тільки польські, провокація проти країни НАТО, або Шведський острів, або Естонія, або Латвія, або Литва, або Польща. І мені здається, що це в принципі не те, що невідворотне, а це дуже ймовірно. От як би ти оцінив ймовірність такої провокації там під чужим прапором, там малювали? Чи є в тебе якісь свої сценарії? По-перше, і по-друге, наскільки це ймовірно? Ми рік тому почали, так би мовити, розганяти цю тему всюди, де можливо. Спочатку реакція була така і від всіх наших друзів, і від естонців, і від німців, і так далі. Та ні, куди ми ж члени НАТО? Значить, тепер вони
слово неможливо, вони вже не говорять. І, до речі, тоді, ще рік тому, оці наші прогнози, їх краще, ніж політики, сприймали військові. Тобто військові люди, і колишні військові, і діючі військові сприймали все це адекватно. Ну і ми з вами зараз, хто уважно читає стрічки новин європейські, бачимо, що йдуть передислокації, йдуть навчання наближені вже до сучасних умов поля бою. Обговорюються вже ситуації і захоплення там острова Фокланд, і одного з островів Естонії в Балтійському морі, і Нарви, там провокації проти Нарви і так далі. Тобто вже це не новина, і слава Богу. Тобто, коли це вже на столі, коли це сценарії, коли над цим працюють військові, ну, значить, це ступінь готовності вище. Але я думаю, що президент України абсолютно коректно сформулював. Ну, коли ви вперлися на російсько-українському фронті, отут вперлися, і фронт стоїть з якимись там невеликими тактичними там по 100 метрів, по кілометру коливаннями і великими втратами, і стоїть вже дуже довго, ну, треба шукати щось на інших напрямках. І тому звичайно, що цей напрямок може бути Білорусь, а куди? Чи то з Білорусі на північні регіони України, там, де, до речі, є у нас і атомні станції, або на країни Східної Європи і Балтійського моря, то вже, я думаю, що розробляються обидва цих таких варіанти. І який з них спрацює, буде залежати від конкретних військових оцінок саме того часу. Тобто, я не думаю, що це... Тобто, я думаю, вірогідність цього я розцінюю близькою до 100%. До 100%. Тобто, липень, серпень, вересень, ескалація буде. В яких формах ми зараз можемо тільки здогадуватись, але ми маємо про це думати, ми маємо це аналізувати, і ми маємо не розслаблятися і бути готові до будь-яких отаких варіантів. Що стосується оцих слов перемовини, розумієте, західна політична культура, вона не розуміє і ніколи не розуміла Росію. Західній політичній культурі вона раціональна. І якщо ти не можеш, їх логіка каже так, да, що якщо ти не можеш виграти, то ти маєш домовлятися. А в російській логіці такого немає. Якщо ти не можеш, там інша логіка. Якщо ти не можеш виграти тут, значить ти маєш шукати альтернативний якийсь сценарій, де ти можеш виграти. Ми вимушені, слово перемовини, ми, я кажу, маючи на увазі керівництво України, перш за все, українських політиків топ-рівня. Чому? Тому що якщо ми зараз скажемо, що ні, так, то це буде шок і в Сполучених Штатах, і це буде шок і в наших європейських друзів, да, тому що їхня політична культура це поки що це не сприймає. Але я точно знаю, що в наших з Андрієм Клименком глядачів шоку не буде. Ми вам заспокійливо не принесли, але правду принесли точно. Дякую, Андрію, за те, що знайшов час і натхнення. Дякую за твою роботу. Нашим глядачам дякую за увагу. Друзі, дякую вам за те, що ви залишаєтеся з нами. Телеканал АТR продовжує працювати для вас. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.